Триває набір до спецбатальйону міліції «Дніпро-1». Зараз, кажуть, у керівництві у ньому служить трохи більше 400 людей, а потрібно 500. Добровольців ретельно відбирають. Головні критерії – вік від 18 до 45 років, повна середня або вища освіта, відсутність судимості, добре здоров'я та патріотизм. Останню позицію перевіряють при особистому спілкуванні під час запису в батальйон. Зараз частина підрозділу перебуває на навчаннях, інша несе службу на півдні та сході країни. За роботу добровольцям пропонують 4200 гривень зарплатні на місяць. Подробиці про запис до батальйону можна дізнатися на офіційному сайті МВС. Можемо пропонувати оформлення в структурі МВД, можемо пропонувати зарплату співробітника МВД. Це хороший колектив, перш за все, тобто команда. Хорошая команда патриотов. Ну и, безусловно, осуществление той цели, ради которой он к нам пришел. Это защитить семью и защитить землю.